Привіт, народ! І я не могла пройти повз прес-конференцію Володимира Зеленського. Це ж була просто епічна сила. Про нього вам розкажуть багато експертів, але я вирішила, навіщо це вам розказувати. Ви в мене всі розумні люди. Тим більше, чим би я не займалася на Ютубі, я однаково виступаю за те, щоб мій глядач думав. Тож, приготуйтеся, будемо разом думати, а що сіє було. Доброго дня, Мілан Лєліч, РБК Україна. Пане президенте, за підсумками ваших зустрічей в Сполучених Штатах з представниками республіканської партії, чи з'явилася у вас впевненість в тому, що у випадку потенційної перемоги Дональда Трампа на виборах Сполучені Штати і далі будуть допомагати Україні, що вони не почнуть намагатися нас примушувати до чогось, що нам не підходить. І загалом президентство, потенційне президентство Трампа, це для України більшою мірою про невизначеність, чи це про якісь нові можливості і можливості якось різко і швидко зрушити баланс сил? Дякую. Зараз. Давайте будемо розбиратися почергово. Перше, що я вам скажу в анонсі, це те, що це було сильно компліментарне інтерв'ю Володимира Зеленського. Ну як? Він почував себе вільно, це видно. Але одна справа те, що він себе почував вільно, в цьому ж немає великого гріха, наскільки ви розумієте. Тут справа в іншому, що коли йому задають питання явно некомпліментарні журналісти, то Володимир Зеленський, як правило, запалюється з півоберта. А тут йому почали задавати питання такі серйозні, такі високі, політичні, і почалося це все питання з Трампа. Ну як? Трамп, кандидат в президенти могутньої країни, і Володимир Зеленський також президент майже, так би мовити, України, яка навіть не в Євросоюзі, і взагалі не зрозуміло, де вона знаходиться на політичній мапі світу, але тим не менше вступ був такий пафосний. Тож, те, що був пафосний вступ, ми ще будемо розбиратися не раз і не два. Давайте послухаємо тепер Володимира Зеленського. Дякую. Передусім відповім, що президентство Трампа ми не можемо поки що з вами обговорювати, тому що обирають президент Сполучених Штатів Америки, слава Богу, їх народ. І ніякі інші народи на це не... Да, те саме хотілося б мати в Україні, Володимир Олександрович. Тому що легітимний президент чи нелегітимний визначає народ України. А то зараз буде тут у нас танці на гарячій сковорідці. Не сильно гаряча сковорідка, така лакшері сковорідка у Володимира Зеленського, але тим не менше. Це не впливають. Друге, що стосується наших відносин з республіканською партією, у нас двопартійна підтримка і у нас є потужні відносини. От тут мене сильно тригернуло. Тому що двопартійна підтримка є в Україні, знаєте відколи? З часів конфлікту поміж республіканцями та демократами, в якій Україна сиділа півроку і чим займалися наші політики науці невідомо, зате тепер цю тему Володимир Олександрович піднімає на транспарант. У мене тільки одне питання. Ти тут, чувак, до чого? Можна тебе спитати, а? Ти там де старався? Де там твоя заслуга? Двопартійна у нас підтримка? Так, нема питань. На диво, якщо ви слідкуєте за політикою, як і я, то ви знаєте, що віднедавна у нас стабільна політична двопартійна підтримка. От що б не чудив наш Володимир Зеленський, наш уряд, наш парламент, у нас стабільна двопартійна підтримка. Питаннячко велике, а щось і стало? Ніхто мені не скаже, який метеор повз нас пролетів і такі квіточки, знаєте, на нас посипав раптом.
і сказав, що не можна трогати Україну, але то таке. То мій, так би мовити, політичний сарказм на цю тему, але мене сильно тригерить. Це двопартійна підтримка, і те, що Володимир Зеленський її оце мусолить. Він не має права її мусолити, тому що він і як президент, і як політик не доклався до цієї теми жодним перстом. Навіть навпаки, він всіляко сприяв тому, щоб не було в Україні двопартійної підтримки. І я не помилюся, напевно, якщо скажу, що саме стараннями Володимира Зеленського українське питання в Конгресі США свого часу підвисло. Не треба все звалювати на Конгрес. Так, це питання зависло в Конгресі. Але де був в цей час Володимир Зеленський? Де він піарився? Частина наших політичних експертів вибачає йому піар. Даруйте, але я не відношуся до цих експертів. Людина може себе прорекламувати, от як Байден, сугубо під час виборчої кампанії. Якщо немає виборчої кампанії, навіть не намагайтеся якось пропіаритися. Потужні відносини з республіканською частиною Конгресу і частиною політикуму Сполучених Штатів Америки. Я зустрічався з губернаторами-республіканцями впродовж натівського саміту в штаті Юта. У мене була зустріч з великою кількістю губернаторів, саме республіканців. Даруйте, ще одне питання. Нафіга? І це буде далеко не перший раз, коли Володимир Зеленський отак відверто на камеру каже, що він, так би мовити, зустрічався з людьми, які не підходять йому по рангу. Розумієте, що губернатори США, навіть республіканці, взагалі-то не його носа справа. Чого він туди поліз? Що він там забувся? Ніхто мені не скаже. Ні, він туди поліз, щоб оце тут повипендрюватися, напевне, і сказати нам, що такий він молодець. Ніфіга не молодець Володимир Олександрович. З моєї точки зору, це все сильно походить на сильний немолодець, скажімо так. З великою повагою, я не знаю, чи ви знаєте, чи чули або бачили, з великою повагою вони відносяться до України, до народу України, до наших воїнів, до мене. І не бреши, чесно. Я бачу, що відповідні відносини ми будемо розвивати в незалежності, який буде результат, а саме який буде вибір. Бачите, як він тут петляє? Ну, я на нього дивлюся часом і розумію, що те, як я петляю, це ще, так би мовити, лайт-версія оцього всього, як можна пропетляти. Володимир Олександрович зараз вам тут напетляє. Потім ви будете казати, ой, ти наш сонцеясний лідер, де він тут у нас? Народу Сполучених Штатів в листопаді. Тому я тут загроз великих не бачу. Що стосується закінчення війни, яке бачення у потенціального президента. Зараз, да. Те, що Володимир Зеленський нав'язує всім підряд план війни в Україні, особисто для мене сильно тригерна тема. А потім ми будемо казати, ой, а вирішується українське питання без України. Так ви пропонуєте плани війни відносно України вирішувати всім підряд. Скоро цим займеться арабські країни, зроблю вам анонс. Займуться, Володимир Зеленський тут скоро розкаже. А ще у нас цим може зайнятися Індія, Китай он сильно хоче зробити нам план черговий. Звісно, що Дональд Трамп, ну, звісно, клас. А де в цій історії Володимир Зеленський? Ля-ля тополя? Люди, даруйте, але в мене сильний тригер на оце ля-ля тополя, хоча я розумію, що я зараз займаюся саме цим, роблю вам ля-ля тополя, але нехай просто народ порівняє кількість і якість. Сподіваюся, з цього щось вийде добре. Продовжуємо слухати, бо ми довго будемо його слухати, я вам чесно кажу, і мене також.
чи одного з кандидатів на посаду президента Дональда Трампа. Загальні речі мені зрозумілі. Я думаю, що якщо пан... Знову ж таки, бачите, зрозумілі, да. Мені, наприклад, не сильно зрозуміло, що від нас хоче Трамп. Чесно. Тобто Трамп, він такий флюгер, і Володимир Зеленський також флюгер. І оці два флюгера зійшлися, і Володимир Зеленський каже, да, а мені зрозуміло, що ти флюгер. Да. Я все розумію, що ти флюгер. Ох, який він розумний флюгер, да. Дональд Трамп стане президентом, ми будемо працювати. Я цього не боюсь. Україна просто, ми в війні, ми емоційні, і коли є невизначеність, а дійсно республіканська партія, вона... Тут буде багато такого за весь цей ролик, від Володимира Зеленського. Бачите, як він перескакує з думки на думку. Тобто я люблю скакати, а він взагалі майстер в цьому плані. Вона різна. Є такі яструби, які меседжі, яких вони більш такі праві або більш радикальні, напевне. Але хочу вам сказати, більшість... Праві і радикальні, да. Мені подобається, коли люди штовхають, так би мовити, термін взагалі в незрозумілій якості. Ще раз кажу, в США є республіканці та демократи. Не треба на США перекладати, так би мовити, оцю всю праву і ліву політику. Вона стосується Європи. Політика США, вона взагалі-то започатковувалася вона плюс-мінус ровесниця Великої Французької революції. Оця вся політична основа США. Тому, коли засновувалася політична основа США, не було ще ніяких правих і лівих. США орієнтувалися, як ви можете здогадатися, на англійців, на вігів та на торі. Тим також було глибоко начхати на правих і лівих, тому що віги і торі в Англії були задовго до цієї всієї історії. Тому, коли ви перекручуєте оцю всю історію, тобто, коли ви на більш старшу політичну систему накидуєте більш нову, так би мовити, термінологію, то даруйте, вона ні в те, ні в ворота. Я її сильно не люблю. І коли Володимир Зеленський це каже, і коли наші, прости господи, експерти це накидають на вентилятор, я відразу це маркерую як непрофесіоналізм. Бо немає у США ніяких правих і лівих. Радикали там свої є, але там не наші радикали. Це далеко не наші радикали. Там є люди зі своїми бздиньками. Це є таке, у нас вони також є. Тим не менше. Не треба просто щось незрозуміле робити більш зрозумілим, навіть якщо це система мислення. Коли що. Тож, слухаємо далі. Республіканської партії. Підтримує Україну і народ України. Далі, будь ласка, лівий берег ЛБ.UA. Добрий день, пане президенте. Дозвольте внутрішньополітичні питання. Чи варто найближчим часом очікувати заміну прем'єр-міністра Дениса Шмигаля? Це раз. І два, великі кадрові ротації в уряді, тому що ми пам'ятаємо, що понад 5 ТВО міністрів вже дуже довгий час знаходяться в підвішеному стані. Дякую. Всі почули питання журналіста, так? Про Шмигаля, про те, що уряд у нас знаходиться в підвішеному стані. От занотуйте собі десь, або запам'ятайте, що прозвучало питання про Шмигаля. І як же ж нам буде відповідати Володимир Олександрович? Послухаємо нашого президента. Дякую вам дуже за запитання. Що стосується урядових змін, якщо вони будуть, якщо вони стануться, обов'язково ви будете про це знати. Ти взагалі хто тут в цій країні? Можна тебе запитати, га? Якщо будуть, якщо вони стануться, а якщо вони не стануться? А якщо раптом Єрмак передумає, тебе забуде спитати, йо-моє, це неможливо слухати з моєю головою, яка любить оці всі
так би мовити, розумові конструкції. Це просто неможливо слухати. А якщо ми не можемо говорити просто про заміну прем'єр-міністра, це говорить про те, що можуть бути зміни в уряді, напевне, можуть бути. Знову питання, хто ти в цій країні? Логічно. Розумієте, для будь-якої людини з системним мисленням і для людини, яка розуміється на політиці, зрозуміло, що заміна прем'єр-міністра веде за собою автоматично заміну уряду. Тобто, коли ми говоримо про заміну прем'єр-міністра, то ми, так би мовити, маємо на увазі, що уряд також піде. Але взагалі-то, як би це вам сказати, ну коли ви знаходитеся безпосередньо в грі, то ви звільняєте прем'єр-міністра. І все. От, наприклад, коли йде заміна прем'єр-міністра в Британії, яку я люблю, то там, знову ж таки, там замінюють прем'єр-міністра. Ніхто не лізе туди, у склад уряду, який візьме з собою прем'єр-міністр. Це терра інкогніта, вашу мать, даруйте за лайку. А що говорить оцей наш президент? Ну, заміна прем'єр-міністра тягне за собою заміну уряду. Ну, це там якось непевно. Ну, Єрмак ще явно не вирішив. Ну, це абзац його слухати. Я зараз буду сильно лаятися, і ви отримаєте сильно довге відео, народ. Але має бути якась критика на оцю всю, прости господи, політику. Ми займаємось цим процесом. У мене немає багато часу на це, якщо вам чесно скажу, але... Він мене просто вбив. В нього немає на це часу. Прем'єр-міністр – це далеко не остання фігура в нашій країні. Взагалі-то, якщо дивитися по градації, у нас є президент і є прем'єр. У Володимира Зеленського немає часу подумати про прем'єр-міністра. Давайте так, щоб я не лаялася, га? Технічно у Володимира Зеленського монобільшість. Технічно. І технічно Володимир Зеленський може поставити прем'єр-міністром будь-кого. І якщо вже пішли чутки про те, що ти знімаєш, от саме ти, Володимир Олександрович, знімаєш прем'єр-міністра, то, значить, у тебе ж, напевно, є якась кандидатура. Ну, журналіст же ж тебе питає, кого ти будеш заміняти, на кого. А в цього немає часу про це подумати. Ну, тобто, у нас уже всі стоять на вухах. Сплетня ходить коридорами влади, і не тільки влади, і українського Ютубу. Уже робить 10-й круг сплетня взагалі-то на цю тему. А у Володимира Олександровича немає часу про це подумати. Вашу ж мать, які ми гарні. Ну, що це таке? Ну, тобто, якщо ти хочеш замінити прем'єр-міністра, ну скажи журналістці прямо, що я хочу замінити Шмигаля, там, наприклад, на Васю Пупкіна, і ще там на якогось Дубкіна, не знаю. Єрмака я хочу посадити, бо я взагалі дебіл на всю голову. Ну, бо тільки так, ну, даруйте, народ, я зараз, може, буду сильно лаятись, бо мене реально тригернуло це відео на 6-й хвилині, але історія зі Шмигалем тригерить не менше. Ну, що це таке, у нього немає часу подумати? Красота ти моя ясна. На всі деталі, але ми проговорюємо з деякими міністрами ті чи інші зміни. Знову ж таки, він проговорює з міністрами ті чи інші зміни. Президент, да? Знову ж таки, якщо ми беремо британську систему, тому що від неї, як правило, танцює вся парламентська оця вся республіка, то значить, що саме прем'єр-міністр обирає міністрів. І ніякий президент
тричі всемогутній, 100 разів потужний, сонцеясний, непереможний і навіть нелегітимний, не має права обговорювати щось з міністрами. Хоча я так підозрюю, це робить Єрмак. І Володимир Зеленський зараз ні дня, ні разу не палить Єрмака. Да. Тут взагалі в цій історії Єрмак грає не останню скрипку, тобто я його руки і ноги бачу аж в цьому відео. Добре, йдемо далі. Шмигаль – одна з таких важливих людей в нашому. Зрозуміли, да? Фокус ситуації. Журналістка уточняє, а Шмигаль? Володимир Зеленський далі несе ахінею. Да, красота ти моя ясна. В нашому уряді він прем'єр-міністр, а вже ж я з ним також проговорюю деякі речі. Мені таки хочеться сказати на цьому пункті: не бреши. Чесно, не бреши. Навіть я тобі не вірю. Не бреши. Це сильна брехня і сильно нехороша брехня. Далі, будь ласка, ми Україна. Перший ряд. Я пам'ятаю на початку моєї каденції, я пам'ятаю, дуже багато було всього такої, я не знаю, чи це критика або роздуми про те, що дуже часто у нас змінюються міністри. А зараз кажуть про інше, що самий довгий за історію українського існування, самий довгий уряд. Так що ви хочете, щоб ми робили зміни або ні? Розумієте, в чому фокус? Володимир Зеленський йшов в кураж. Йому, мабуть, сказали, що всі журналісти проговорені, всі питання проговорені, ніхто тебе сонцеясно критикувати не буде. Ви сказали сонцеясному, що вискочу я. Добре. Тим не менше, Володимир Зеленський йшов в кураж, і він, знаєте, є такі люди, мені траплялося, до речі, такі люди, як Володимир Зеленський, напевно, мене того, він сильно тригерить. Коли він починає хвалитися тим, що, до чого особисто він, взагалі-то, ні дня, ні разу не дотичний. І він наївний думає, що всі так думають, що він дотичний, а оце він, оце знає, що десь він там підіграв. І оце він вирішив похвалитися тим, знову ж таки, до чого він не дотичний. Можна подумати, він сильно брав до уваги Шмигаля, чесно. От можна подумати. Тобто у нас такий бардак робиться у владі не в останню чергу через Володимира Зеленського. І тут він давай подати оцей весь бардак, знаєте, як свою переможеньку. Що у мене ж тут самий стабільний прем'єр-міністр, та тому що у тебе бардак в країні стабільний, розумієш, а не прем'єр-міністр. Я все сказав. Дякую. До наступного. No comments, да. Журналістка молодець. Отут журналістка молодець. Вона намагається вичувати з президента. Я ж тобі задала одне питання. Якщо тобі, чувак, не важко, дай пряму відповідь на пряме питання. Володимир Зеленський: ой, я все сказав, красота ти моя. До наступного запитання. Ми Україна, будь ласка. Так, Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Пане президенте, повернемося у ті події, що відбувалися рівно місяць тому, а саміт миру відбувався у Швейцарії рівно місяць тому. Тоді ви заявили, що мета наступного другого саміту – це зафіксувати реальне завершення війни. Станом на зараз, чи Україна наблизилась до цієї мети, це перше. Чи вже почалися роботи у тих групах по тих трьох питаннях, що виносили на перший саміт миру? Чи готові ви найближчим часом назвати дату і локацію проведення? Чи буде сенс їхати, якщо росіяни туди не поїдуть? Я думаю, ви чули заяву їх заступника МЗС про те, що він назвав, вони не поїдуть, а сам саміт назвали шахрайством. Така вже реакція у Кремлі. Дякую. Дякую за... Фіксуйте питання, я буду зупинятися на кожному питанні. Запам'ятали питання про те, що у нас є питання саміту миру, про те, що у нас намічається другий саміт миру, про те, що Путін обізвав цей саміт миру як тільки захотів,
І через це особисто я категорично проти, щоб Україна взагалі-то якось продовжувала цю історію, але ж мене не послухають, ми не зробимо по-умному, ми зробимо по-красивому. Да? І зараз нам Володимир Зеленський розкаже, а як буде у нас все красиво, як ми, йо-майо, збираємося здати країну з усіма потрохами. За ваше запитання. В кінці липня, на початку серпня буде перша зустріч на рівні НСА, міністрів, радників безпеки, як ми і обіцяли, щодо висновків нашого саміту миру. Перша зустріч, вона буде, скоріше за все, в Катарі. Убив. Отут оця його фраза була, знаєте, моїм останнім гвістком в кришку гроба. Все, так би мовити. Мене можна було виносити після цієї фрази. Значить так, Володимир Зеленський фактично сказав, що ніфіга не вирішив перший саміт миру. От якщо положити руку на печінку, ніфіга не вирішив перший саміт миру. Питання логічне. Нафіга тобі зустріч в Катарі? Скажи мені, чувак, будь ласка. Да. Щоб що? Тобто ми будемо зустрічатися з міністрами, знову ж таки з міністрами, твою ж ти мать, да, я буду сильно лаятись. З міністрами він, президент, буде зустрічатися, клас. Тобто це міг пропустити тільки Володимир Зеленський, людина, яка від початку ніфіга не розуміла в політиці. От наступного разу, народ, 10 разів подумайте, чи вам треба політик, який ні чорта не тямить в політиці. Ви хочете, щоб я їх оце виховувала? Да? Ну, я можу виховати, я маю таланти, так би мовити. Всілякі різні, різносторонні, але ж це абзац це слухати. Розумієте? І його зараз, він зараз нам сам розкаже, як його дебіла, даруйте, будуть грати, бо він після цього нерозумний. Він зараз нам сам розкаже, як його будуть араби катати по пустелі, і йому розказувати, який він красивий, а домовленості в арабів з Росією, щоб ви розуміли, тому що араби розуміють дружбу з Росією. У них там нафтодоларові відносини. А що може їм запропонувати Володимир Зеленський? Ну це ж головою треба думати, а не тим місцем, де він сидить. Це щодо енергетичної безпеки. І там буде повністю підготовлений план щодо енергетичної безпеки. В серпні буде зустріч в Туреччині щодо вільного мореплавства, і там це буде питання продовольчої безпеки, і там буде повністю готовий розроблений план. В вересні буде зустріч в Канаді щодо гуманітарного напрямку обміну полонених і повернення дітей, і там буде розроблений план. Розумієте, також. Його мало того, що покатають, красоту таку писану, і всюди, де він буде знаходитися, будуть розробляти план. Хтось буде розробляти план, не Володимир Зеленський. Нащо красоті напрягатися? Журналістка також дивиться на нього такими самими очима, як і я. Що ти мелиш, чувак? Тебе ж неможливо слухати і думати при цьому головою. Це ж просто неможливо. Я вважаю, що як ми йшли, за таким планом ми будемо продовжувати йти. Тобто в дупу, да? Після цих 3 пунктів, якщо вони спрацюють, буде готовий повністю. Він міг би чесно сказати, що я не знаю. От чесно, він міг би сказати, що я не знаю, я лох, я дебіл. Оце було б чесно, і народ би зрозумів би і вишвирнув його нафіг, як поганого кота. Але ж Володимир Зеленський переживає за свою шкурку. Він же ж не хоче собі цієї долі, хоча він її заслуговує цілком повністю. Тим не менш, він, знову ж таки, розуміє, що перший саміт миру ніфіга не вирішив. Тримайте це в пам'яті. Далі ми продовжуємо мусувати 3 пункти, 3.
які також нічого не вирішили, нікуди не призвели. І на основі оцих 3 пунктів, які нічого не вирішили, ми будемо будувати план. Блін, де логіка, дамочка, тут я взагалі-то. Всіх пунктів, реалізації всіх пунктів. І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план. Да. Ну, тобто, якщо ви любите фантастику, то, так би мовити, читайте краще фантастику, а не слухайте Володимира Олександровича. Давайте я перервуся. Цікаво. Ага, я зможу так зробити. Читайте краще «Моє князівство» Романа. Цей роман досі пишеться. Це історія про Галицько-Волинського князя Романа Мстиславича. Це реальний політик 12-13 століття. Ця людина об'єднала Галицько-Волинське князівство в єдину Галицько-Волинську державу. Саме князь Роман у нас є батьком Данила Галицького та Василя. Князя Василька взагалі-то. Взагалі-то у нього цікава історія. Це така історія, яка мене захопила. Будучи показаною в книжці по історії в досить сухому тексті. Але я люблю, так би мовити, куций, сухий історичний текст реконструйовувати в довгу таку історію. Тож, читайте «Князівство» Романа, читайте його на букнеті. Ми повертаємося до наших таких собі політиків. Отже, і саміт, напевно, тобто план буде готовий, для саміту другого буде все готове. Якщо ці 3 Знову ж таки не вірю. пункти ми реалізуємо, і якщо буде готовий повністю план. З нашого боку, з боку партнерів, я вважаю, все буде зроблено. Знову ж таки, в політиці не говорять, якби да каби, знаєте, це не доросла розмова. Володимир Зеленський вам, по суті, продає повітря. Але оскільки наше інстаграмне суспільство на це ведеться, то даруйте, маємо, що маємо, народ. Цьому не можна аплодувати. Оце не можна слухати, будучи в здравому умі і доброї пам'яті, чесно я вам скажу. Вважаю, що для цього ми будемо готові наблизити максимально другий саміт. І вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті. Знову ж таки, я згодна з очима журналістки. Вона тобі тільки що сказала, що росіяни в гробу бачили твій другий саміт. Прямим текстом тобі сказав Володимир Путін. Прямим текстом вона тебе запитала. Що ти несеш, чувак, науці невідомо. Я згодна з очима журналістки. Європейська правда, будь ласка. Дякую. Сергій Сидоренко, Європейська правда. Я планував тільки про НАТО питати, але оскільки зараз про мирний саміт поговорили, то я попрошу доповнити, уточнити попередню відповідь. Це 3 пункти, а в вашому мирному плані їх було 9, 10, дивлячись, як рахувати. Ми готові проводити мирний саміт, поки у нас немає згоди по інших? Ми їх забули, не забули, що з ними? І по саміту НАТО, якщо можна. Да, ви вже розповіли про наші очікування від республіканців, і приємно чути, що ми розраховуємо на двопартійну підтримку, але якщо нас будуть штовхати до, наприклад, виходу, або, скажімо так, відмови від ідеї вступу до НАТО, від якихось там, якісь інші поступки, що ми плануємо робити? Чи є у нас план, як ми можемо запевнити наших друзів із республіканської партії, із оточення Трампа і нашого друга Орбана у тому, що ми не будемо відмовлятися від стратегічних пріоритетів нашої держави? Дякую дуже. Знову ж таки, десь записуйте питання журналістів, всім раджу. Тобто, що ще хочу відмітити, це ж не перший журналіст, який оце отак підводиться, і ви чуєте, що вони накидають по 2-3 питання за раз. Це робиться не від хорошої долі журналістської, тому що таймінг їхній досить маленький. Тобто, мав би совість Володимир Зеленський, він їх піднімав по декілька разів. Тобто, це не важко. Тобто,
президент відповість, і потім вас піднімуть по другому, по третьому кругу. Але Володимир Зеленський спіймав зірку на початку війни. Тобто він, коли став президентом, спіймав зірку, далі почалася війна, він знову ж таки спіймав зірку, незрозуміло чого. І тепер він нас сидить у стані сонцесяйного лідера. Знаєте, якому не сильно хочеться оце спілкуватися з оцими вашими журналістами. Ну треба, ну він якось президент, ну якось не сильно хочеться напружуватися. А те, що журналіст оце намагається від нього добитися правди, хоч якоїсь, він уточняє по другому кругу, доповнює журналіста, тільки під іншим ракурсом він задає питання. Він задає, по суті, той самий блок питань, тільки під іншим ракурсом зі сторони НАТО. Тобто, які у нас є гарантії. Да. Немає у нас народ ніяких гарантій. Ми не відмовляємось. І до цього жодного разу не відмовлялись від стратегічних пріоритетів нашої держави. Я не пам'ятаю, щоб ми це робили, тому здивований вашому запитанню. Друге... Я не здивована, якщо чесно. Друге, переконувати треба тоді, коли ви чуєте відкриту позицію іншу, на яку ви не погоджуєтесь. Поки що ми її не чули офіційно. Знову ж таки, це якраз та штука, через яку в мене будуть потрапляти під роздачу всі люди, які ні чорта насправді не розуміються в політиці, але в політику лізуть. От що значить не було офіційних сигналів? Ну ти, блін, де тебе зняли, з якого гарного дерева? Політика далеко не завжди офіціоз. Знаєте, як в Сергія Стерненка політик – це той, хто піариться 24/7. От так само скрючили Володимира Зеленського. Політик – це той, хто ручкається, у кого є оці всі офіційні, так би мовити, церемонії. Ну ви, блін, хлопці, книжечку вам би відкрити, га? Політика в крайньому випадку доходить до офіційної частини. От почитайте про Черчилля, чесно. От Черчилль мені сильно подобається. Він так сильно сидів на вухах у США, от прямо сильно. Він їм там так набридав. І те, що він робив безпосередньо зі Сталіним, там прям окрема історія. От зі Сталіном у нього була шпигунська історія. Там поки розвідка і контррозвідка не намалюють певну мапу, два політика навіть не сунуться. Тому у мене велике питання, чим займається Буданов. От насправді. Якщо він у нас розвідка, то мовчав би він в тряпочку, якщо чесно. Ну, тому що розвідка не може робити ля-ля-тополя, бо вона після цього не розвідка. І це також чудо-юдо. Чекаю офіційних сигналів. Клас. А шарика ти не шукаєш ніякого на небі, такого золотого, гарненького в квіточку, блін. Не треба штовхатись, коли вас не штовхають. А якщо вас штовхають, то стійте міцно і повернемось до цього питання. Будуть штовхати країну. Країна повернеться до цього питання. Масло маслянисте, все, що я можу вам сказати. Питання в будь-якому випадку. Поки що це просто діалог, просто слова, просто щось є, десь лунає, хтось щось заявляє. Я президент України і на рівні іншого президента Сполучених Штатів. Далеко Володимиру Зеленському до президента Сполучених Штатів, тому що вибори у США у нас ідуть стабільно, а в Україні ми потураємо цьому шапіто. Тому не треба рівняти себе до президента США, не доріс ти, Володимир Олександрович. В Америці офіційного штовхання не було. Що стосується саміту миру, ми не забуваємо жодної з криз, яку Путін принес на нашу землю. Вони всі були відображені. До чого тут саміт миру і Путін? Хто мені скаже? Я розумію, що Путін розпочав війну, але саміт миру – це окремий політичний процес. Але закрадається в серце підозра, що немає в саміту миру ніякого політичного процесу.
Тому що там сидять не політика, оце казна що, яке от теревенить бозна що. В нашому документі під назвою «Формула миру». Як ми і говорили, саміт відкритий, і до нашої «Формули миру» люди можуть приходити з своїми пропозиціями. Давайте я згадаю Ялтинську конференцію. Просто уявіть. Чому мене сильно напрягає цей саміт миру, що перший, що другий? Тому що я знаю, що доросла політика так не робиться. Насправді. Самі класні домовленості політичні завжди були прийняті вузеньким колом людей. А не те, що зібралася арава країн, ну якщо це не ООН. От ООН можна зібрати араву країн, бо у ООН така функція. Всі інші, це тільки Володимир Зеленський додумався до такого цирку на дроті. Це ж не політика. По-перше, ти не проконтролюєш ці країни. От навіть не ля-ля тополя, тим більше, що він там буде розказувати, що да, з країнами Африки вийшло сильно цікаво, продалися за буси, да, сильно цікаво. Тим не менше, толку з того нуль, вони взяли буси, пішли до Путіна, цей навіть висновки не зробив, красота наша. Тим не менше, да. Тобто це не політика. Навіть, зараз скажу, вагончик маршала Фоша, який сильно муляв Гітлеру. І через що Гітлер сильно тригернувся і почалася Друга світова війна. Потім, знову ж таки, ми вернулися в цей самий вагончик і змусили французьку сторону підписати. Тобто, оце реальна політика, а не те, що пропонує вам Володимир Зеленський. Це слухати неможливо. Позиціями, і ми повинні бути максимально відкритими, тоді у нас є шанс залучити не тільки наших близьких друзів з Європи, рідною, сусідською тощо, але й інші країни світу, які нам потрібні. Без них, без їх пропозицій, я маю на увазі, їх не буде за столом. Ми повинні бути відкритими до них, не обов'язково з усіма речами погоджуватись, але ми повинні з вами бути відкритими до діалогу. І це абсолютно правильна, я вважаю, політика. В іншому випадку поляризується світ, який і так іде в цей бік, поляризується і навколо не тільки інших викликів, але і навколо України. Розділиться сильно, якщо ми просто закриємось тільки європейським континентом. Тоді буде дуже багато різних пропозицій. І тоді ми... Давайте так. Володимир Зеленський, звісно, можна сказати, що мелить казна що, але навіть його казна що базується на певній логіці. Володимир Зеленський, як я говорила вище, спіймав зірку. Перший раз, коли став президентом, другий раз, коли почалася війна. І зараз на нього тисне оце те, що він зірка. Його оточення, напевно, каже: Боже, Володимир Олександрович, золотий ти наш чоловік, де ми знайдемо ще такого гарного лоха, як ти. Тим не менше, Володимир Зеленський свято вірить в свою особистість. Немає людини, яка б його особистість поправила б лопатою. Тому що у Володимира Зеленського ставка на зеро. Притом у нього в руках одна фішка. Одна. Розумієте? Одна. Якщо вже говорити термінологію, так би мовити, казино. В нього немає, по суті, грошей. Він ставить на зеро, на те, що його позиція зеро зіграє. А якщо не зіграє, там ж в барабані скільки ймовірностей. Давайте я вам так поясню, пане президенте, поки що. Це я не знаю, яким треба бути ідіотом, щоб це отаке молоти. Просто на голову не налазить, і це ж нас буде радувати не раз і не два. Ми можемо втратити ініціативу. Саміт миру – це передусім наша ініціатива.
Можна погоджуватися з якимись речами, знов-таки можна не погоджуватись, але це майданчик для діалогу, з залученням максимальної кількості країн, не втратити цю ініціативу. Ви це прекрасно знаєте, це як на полі бою, це те саме, це також поле бою. Це не поле бою, ще раз кажу. Політика – це шаховий покер. Або також можна порівняти з казино, ну, як варіант. Коли ви граєте в покер в казино, наприклад. От це політика. Тобто так, політику можна сприймати як поле бою. Якщо ти генерал, а ти курва мать генерал, ти хоч якийсь командуючий, от такий, щоб розумів. Я, звісно, не сильний командуючий, але я симпатизую військовій історії. Мені подобається історія з Цезарем, мені подобається, як Цезар робив свої військові кампанії. Да, я люблю Цезаря коли що. Це не робить мене великим спеціалістом у військовій справі, але я принаймні орієнтуюся в напрямках. Тобто, знову ж таки, у мене тут принаймні флюгер працює, не сильний, і та я не лізу у військовий аналіз. Цей же ж наш оратор від Бога бере і притягує поле бою до політики. Да, слів немає. Тільки в іншому форматі, дипломатична. І також дуже ризикована. Я не порівнюю з нашими військовими. Вони головні, але це також битва, і треба битися, бути розумними. Не можна робити 2, 3, 4 фронти на дипломатичному полі бою. Це... Не згодна. Чесно, не згодна. По-перше, він порівнює це з фронтами. Я якраз це порівняла б з комунікацією. От політична комунікація може бути по всім фронтам. Для цього елементарно є посли. Але ж Володимир Зеленський гадки не має, як працює посольська структура. Он Валерій Залужний не дасть збрехати. І хоч Валерій Залужний на своєму місці, там прямо, знаєте, один раз на 1000 спроб ми навіть вистрілили більш-менш правильно. І те, так би мовити, не факт, що це заслуга Зеленського. Тому що Володимир Зеленський сильно давно не хотів відпускати Валерія Залужного в Лондон. Тим не менше. Це все у нас дипломатична комунікація. Якщо ти вже настільки ідіот, що ти пересрався об'єктивно з усім світом, давай назвати речі своїми іменами, то ти потім вже ж не дивуйся, що у тебе дипломатія перетворюється на фронт чогось. Да? Взагалі не зрозуміло чого. От ці країни на тебе вз'їлися, прямо страх і ужас. Це складно буде потім. І тому ми відкриті в рамках тих, про які ми вже говорили, абсолютно офіційно. Не про жоден пункт, 1 пункт, 2 чи 3, ніхто не забуває. Деякі речі можуть йти спільно. Деякі зустрічі на рівні міністрів і технічну підготовку може. Давайте я скажу коротко. Плутає Володимир Зеленський політику і дворову дипломатію. Чесно. Але не все, що прокатає у нас в дворі, прокатає в політиці. І оце якраз не прокатає в політиці. Коли ви спільно домовляєтеся, то ви спільно вирішуєте, проти кого ви будете дружити. Я так підозрюю, що нашого сонцесяйного так, да, буде він бачити другий саміт миру, я так відчуваю. Підготовка може бути спільна. Наприклад, повернення полонених або повернення діточок. Цей гуманітарний трек можна проробляти на одному майданчику в Канаді. Ми подивимось, ми спробуємо це зробити і буде чіткий виписаний план. Якщо знадобиться ще одна зустріч додаткова, буде ще одна зустріч додаткова. Ще раз кажу, що гуманітарні питання, вони йдуть тільки тоді, коли у нас є хороша силова і політична підготовка. От тоді, коли силова і політична підготовка працюють синхронно, а не так, як у нас повний розсинхрон, то тоді вже можна тиснути систематично на Росію і казати, якщо ти не хочеш в диню,
Володимир Путін, то віддавай нам наших полонених, і ми, може, не будемо тебе бомбити, наприклад. Цілих 24 години. Ну, добре, якщо ти будеш добрим цілий місяць, окей. Один сектор ми не будемо бомбити, окей. Але ж гуманітарні питання самі по собі не вирішуються. Ну, пошлють Володимира Зеленського далі, чим він може собі навіть уявити. Якщо знадобиться 4 зустрічі про дітей, наприклад, значить буде 4 зустрічі, не на рівні лідерів, ще раз. Ніхто не має права розтягувати весь цей час. Це знає моя команда, і дипломати в моїй команді, і дипломати в інших країнах. Вони знають наше бачення, наш підхід. Ну, принаймні сьогодні ми так робимо. І все це дуже чітко фіксуємо. Енергетика, вона не забулась. Просто перший саміт інаугураційний, ми взяли тільки 3 пункти, які в принципі, не розділяють суспільства інших країн. Інакше ми могли б мати менше лідерів на цьому саміті. І це факт. Бо є... Це абзац, чесно. Це абзац. Ну, тобто, ви бачите, як він перетікає з однієї думки на іншу. Ну, це тому, що, знову ж таки, заради нього сонцесяйного дали журналістам тільки один раз виступити. Тим не менше, питання енергетики – це окрема тема. Питання нашої енергетики – це наша проблема. Перш за все, який нафіг консиліум країн? Які там на рівні міністрів? Це все робиться методом дипломатії, якщо вона у вас є, а вона у вас є. Да, не будемо про погане. І це факт, бо є дуже серйозні складні питання. Сьогодні ми з вами бачимо, що ми взяли енергетику тоді, коли це був виклик, а сьогодні бачимо, що це більше, ніж виклик для нашої держави – енергетика. Я не порівнюю це питання з іншим, я просто кажу, що ці 3 питання були, і ось вам зустріч. Також треба зібрати міністрів різних країн. Ну, це ля-ля тополя, ну немає у нього відповіді на питання, чесно. Це не так просто і узгодити план. І бажано узгодити такий план, який буде відображати інтереси всіх тих, хто будуть присутні в Катарі, якщо зустріч все ж таки пройде в Катарі. Надіюсь на це. А я надію, що вона не пройде, чесно. Бо нас там нагнуть і вигнуть. Ну як, головним актором там буде Володимир Зеленський, але ж постраждаємо ми всі. Ось приблизно так. Мені здається, я про все вам відповів. Далі, будь ласка, телеканал «Рада». Ганна Гомонай, телеканал «Рада». Пане президенте, у нас є серйозні зрушення у питанні отримання Україною літаків F-16. В найближчі 2 місяці перші літаки надійдуть до країни, триває підготовка персоналу. Розкажіть, які у нас сподівання на отримання цих літаків і, власне, що це змінить для нас на полі бою? Дякую. Запам'ятали питання. Нас цікавлять F-16. Дивимось. Дякую вам за запитання. В будь-якому випадку все, що приходить в Україну, нас зміцнює, а не навпаки. Рішення про F-16 стратегічне. Кількість поки що не стратегічна. Що ти мелиш? Просто скажи, так чи ні? Чесно, моя думка, що ні. І те, що F-16 навіть гальмуються, ми, звісно, можемо скільки завгодно нарікати на Захід, але ми від них забагато хочемо, нічого не роблячи взамін. Чесно. Те, як ми будуємо оборонні споруди, це прямо окреме болюче питання. Заходу потрібні певні гарантії. Заходу потрібні як мінімум зльотні смуги. Я знаю, що у нас з цим не так все гарно. Тобто F-16 мають на щось сідати, ви не забувайте. Плюс Захід, наскільки я знаю, хоче, щоб літаки були у безпеці. Вони нам хочуть дати літаки не просто так, а щоб вони літали стабільно.
значить F-16 потрібно ПВО. Да, про ПВО ми з вами можемо тільки поплакати, як ви зрозуміли. Ну, тобто це довгий ланцюг. От за це я і люблю політику. Це довгий ланцюжок проблем. І ви отак вирішуєте. Цей, він не знає, як робиться це все в політиці. Ну, що ви від нього хочете? Серйозна кількість літаків, про яку я домовився з іншими країнами. Яку таку серйозну кількість? Після моїх домовленостей є деякі процеси з обох боків. У нас пілоти, ви знаєте, що не можна вилучити бойових пілотів, або всіх, або більшість, бо вони виконують свої завдання сьогодні. Найголовніше – захищають небо наше. І тому є частина пілотів, які навчаються, проходять важливе, довготривале, на жаль, але такий запит. Тренування проходять, це відповідно тренування в різних країнах Європи та Сполучених Штатах Америки. Тому ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Тому що він не управляє системою, як ви розумієте. От не він управляє системою, може він тут навіть не говорити. Ну так він щось чув про пілотів. Я також щось чула про пілотів. Я знаю, що у нас все погано з навчанням пілотів, тому що вони банально не знають англійської. Ну я, наприклад, також не сильно знала англійську, коли приїхала в Данію. Ну, як в мене була розвинена англійська на слух, але коли я почала говорити, я і зараз спотикаюся, коли говорю англійською. Уявляєте собі, як спотикаються пілоти. Ну, тобто так, проблема навчання пілотів – це також одна із проблем, яка гальмує F-16. І не треба звинувачувати Захід. Ви просто не чуєте конкретні питання Заходу і нічого не вирішуєте з того, що вам пропонує Захід. А потім ще на Захід нарікаєте, орли мої. Їх буде недостатньо. Для чого? Вони точно зміцнять нас. Але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися на рівні з російським повітряним флотом? Я вважаю, що цього буде недостатньо. Знову ж таки, не володіє ситуацією. Ну, тобто він навіть не говорить конкретику. Може, звісно, частина людей такого типу, ну, тобто він спеціально утаємничує. Тобто він думає, що він знає щось ексклюзивне. Насправді про це говорить половина інтернету. Але Володимир Зеленський думає, що це якийсь ексклюзив, і тому говорить, ні, ну буде недостатньо, напевно, але ми очікуємо багато, але це все-таки, напевно, недостатньо, тому що нам ж треба якось закрити небо, а там ж треба подумати, це ж треба продумати логістику, це ж треба поставити злітно-посадкові смуги, десь якісь окремі, бажано з чистою літальною ходою, а там ж біда, у нас кочка. Ну, словом, біда у нас сильна. Чи розраховуємо ми на більшу кількість? Так, ми проговорювали і з президентом, і з Конгресом. І ви знаєте, що чому я почав роботу з місцевою владою Сполучених Штатів Америки. Тому що вони мають великий вплив і на Конгрес, і на центральну владу. Тільки тебе там не мало би бути, чесно. Ти втручаєшся у внутрішні справи чужої країни. Як тебе терплять у Штатах, я навіть не знаю. Пам'ятники там треба поставити кожному, хто з тобою у США зустрічався, прямо при житті. Як великому мученику, який зустрів Володимира Зеленського. Тому що в деяких штатах є ключові виробництва і літаків, і патріотів, і тощо. І коли ми знизу також домовляємось, вони мають потім відповідні сигнали і вплив на інших людей у владі Сполучених Штатів. Для цього є посол, між іншим, у США. Чим займається наш посол у США? Супроводжує Єрмака і Зеленського, я так зрозуміла. Нам треба
скорочення навчання на F-16, нам треба розширення бази навчання на F-16, нам треба збільшення кількості літаків найближчим часом, а не за 3, 4, 5 років. Ось такі завдання. Всі ці питання підіймаємо, на всі ці питання отримуємо відповіді, напевно, не завжди ті, які ми хочемо почути сьогодні. Завтра можуть бути інші відповіді. Над цим треба щоденно працювати. Да, і треба делегувати свою владу, щоб оце не говорити бозна що. Інтер, будь Також ласка. працюємо і над іншими літаками. Буде результат, ви почуєте про нього. Да. Про F-35, наприклад. Фантазую. Будь ласка. Руслан Сміщук, телеканал «Інтер». Пане президенте, навіть після удару по Охмаддиту російського, західні партнери все ж таки не надали прозорий дозвіл, як я розумію, на нанесення ударів в глибину. І це в умовах, коли російська авіація там щодня використовує плануючі бомби, керовані бомби. От нещодавно навіть 3-тонну бомбу застосували, і схоже, що вони їх далі будуть застосовувати. Що треба, щоб сталося, щоб такий дозвіл ми отримали? Чи якусь роботу? Дякую. Запам'ятали питання, так? Що нас цікавлять безпосередньо ураження по Росії, а нам дозволу не дають чогось. Треба сказати, що нам чогось дозволу не дають, не в останню чергу ще тому, що, наприклад, я взагалі не розумію цієї політики, чесно. В чому фокус? Наскільки я знаю, поправте мене, може я дамочка, може я історик якийсь не такий, але напад у нас планується від оборони. А у нас, як я чула, знову ж таки, це буквально чутка з інтернету, але пробігала повз мене така чутка, що не в останню чергу у нас була проблема з ПВО, тому що у нас фронт же ж розтягнувся до Харківської області, да? А хлопців хто там буде прикривати, ви мені скажіть? ПВО, да. І довелося зняти частину ПВО, перетягнути на фронт. Тому що ви коли плануєте отакий напад 3-кілометровий, ви не забувайте про свої тили, в тому числі військові. Тому що паразитувати на хлопцях на фронті ми любимо, а їх хто буде захищати, яке ПВО в тому числі? Якщо ми говоримо про те, що на них летять керовані авіаприпаси. Хто їх оце все буде захищати? У нас фігова туча проблем на війні. І їм немає кому вирішувати, тому що ми оце слухаємо нашого сонця ясно. Дякую за запитання. Процес триває, по-перше. Так завжди було. Крок вперед, а потім хтось робить крок вперед. Да. 2 шага налево, 3 шага направо, шаг вперед і 2 назад. Да. Вперед, а потім робить 2 кроки назад. Така є політика. Всі речі, які стали відкритими для України, спочатку були закриті і були неможливі. Щодо нанесення ударів, я хочу вам нагадати, було унеможливлення, якщо чесно, ударів і нашими розробками. Скажімо так, позитивно це не сприймалося. Бо глупий радикалізм взагалі жодним адекватним політиком не буде розумно сприйматися. А у нас Володимир Зеленський таке відчуття, що послухав Сергія Стерненка. Да. І у нас 2 красавця, це у нас сила. Да? Це просто ідіотизм чистої води, і ви хочете, щоб цьому аплодував Захід. Якої матері він має це все одобрювати? Це просто на голову не налазить. Знову ж таки, хочете нападати на Росію? Нападайте, але, будь ласка, від оборони. Я хочу знати, що ми обороняємося нормально. І коли у нас нормальна оборона, фіг з ним гатіть. І показуйте, хто кращий придурок. Чи Путін, чи ви. Але, будь ласка, танцюйте від оборони. Я вас дуже прошу. Лідерами. І це факт.
Чому так воно є? Не тому, що хтось проти нас, а тому, що, знаєте, як вони кажуть, це політика деескалації, бояться ескалації з російської сторони. Ми вважаємо, що це несправедливо по відношенню до України і українців. І боремось за своє. Питання щодо використання наших речей, вже, бачите, ніхто не підіймає. Це історія про те, що спочатку у всіх був шок, ну як після будь-якого шоку почали партнери звикати до цього шоку. І зараз це питання не підіймається. Я вважаю, що це вже непогано. Зараз всі думають, як зберегти енергетику. І це правда. Збереження нашої енергетики частково, скажу вам чесно, залежить і від того, що ми нанесли потужні удари по генеруючі енергетичні об'єкти Російської Федерації. Неправда, ви тільки розізлили Росію, чесно. Знову ж таки, беручи до уваги, так би мовити, досвід Другої світової війни, яка казала, що Берлін бомбили в 45-му, а не в 43-му. А наші ж красавці, дурне діло не хитре, нас бомблять, ми теж будемо бомбити. А ви про те подумали? Тобто ви про банальну оборону наших рубежів подумали? Бо піариться на тому, що ми обстрілюємо Росію, оце дуже класно, тільки це, ні дня, ні разу не політика, плюс це піар на крові, що взагалі ганьба, ганьбиська. Це просто неймовірно. І це ж все війна, це все реальний бій, і гинуть люди взагалі-то. А ми міряємося, хто із двох дебілів самий умний. Класна взагалі ситуація. Ну, того нам і не хочуть допомагати західні партнери. Ви зрозумієте, що в бійку двох придурків західна сторона взагалі не буде вмішуватися. Західна сторона подивиться, що ви там, хлопці, і так гарні, окей. Транспарант вам в руки, так би мовити. Живіть собі якось щасливо, якщо зможете. Ну, потім не нарікайте на Захід, бо Захід в цьому плані не винуватий. І тепер ми можемо говорити з партнерами про те, що ми можемо вирішити питання енергетичної безпеки. Бо це для всіх стало дуже важливо. Так, знову ж таки, питання енергетичної безпеки – це, наша проблема, а не Заходу. Заходу від наших проблем не холодно, не жарко, прокиньтеся нарешті. З усіма речами треба бути сильним і сміливим. Для того, щоб з тобою рахувалися, і для того, щоб ти мог вигризти для України важливе. Щось, хоча важливе. Щоденно бажано. І тому питання щодо ударів всередину, тобто деякі речі вздовж кордону ми використовували. Я вважаю, що на Харківщині люди зупинені, або не люди Російської Федерації, зупинені, їх наступ провалився, визнають всі експерти. Наступ Росії на Харків провалився. Я б сказав, що був зупинений нашими воїнами і відповідною зброєю. Все ж таки будемо... Знову ж таки, ми розтягнули фронт, ми розтягнули фланги. Це, демагогією займається. Нити високо службу наших хлопців. Тому сьогодні сприймається поки що складно. Хоча деякі позитивні сигнали щодо використання далекобійних речей ми почали отримувати деякі. Це треба також дотиснути. Треба, бо це абсолютно справедливо. Є точка, з якої вилітає ракета, або відповідна бомба, guided bomb, так? І ми розуміємо, звідки. І це несправедливо, що ми не можемо туди, звідки це вилетіло, відповісти. Це абсолютно справедлива відповідь, на яку ми маємо право. Да, ми маємо право, але для цього ми маємо бути конструктивним і зрозумілим партнером Заходу. А ми ним є. Ми ним не є, тому що ми тут влаштували в Україні диктатуру і маємо казна, що клас. Це сильно сприяє діалогу поміж Україною і Заходом, треба відмітити. Тому ми і почали, розуміючи, що цей процес буде уповільнений,
і що тобі не будуть давати дозвіл або так швидко, як нам потрібно, щоб вижити, не будуть давати дозвіл, ми почали свої відповідні розробки. І є успіх в них, є дрони, і є вже не тільки дрони. Уніан, будь ласка. Зараз зроблю зупинку просто для того, щоб ви налаштувалися на те, щоб слухати журналіста. Дякую, Сенко Віталій. Уніан, пане президенте, під час двосторонніх зустрічей ви неодноразово порушували перед нашими міжнародними партнерами питання про те, що від моменту оголошення військових пакетів допомоги до моменту, коли безпосередньо ця допомога потрапляє на фронт, проходить занадто багато часу. Так і є. Навіть в одному з інтерв'ю ви сказали, що є в Україні сформовано 14 бригад, які з точки питання озброєння взагалі не озброєні. Водночас під час саміту НАТО було ухвалено рішення про посилення координації ролі НАТО у питанні доставки зброї. На вашу думку, це вирішить ці всі логістичні проблеми, щоб набагато швидше зброя приходила на фронт? І ще хочу уточнити щодо цих 14 бригад. Вони створені для майбутнього контрнаступу? Дякую. Вони дуже... Ой, почула, ну, зрозуміло словом. Мені якраз не подобається така журналістика, коли, ну, знову ж таки, пам'ятайте про те, що це сильна пересуха, яка створена спеціально для президента. Тому такі питання сильно, так би мовити, розмиті. Ні, щоб сказати, пане президенте, у нас повний бардак в армії, повний недоукомплектована армія, з бригадами робиться фіг зна що, порядку немає, наведи лад, йоперний балет. Ти у нас тут президент, чи ти у нас тут хто? Давно були створені. Різна кількість, скажу вам відверто. Створювався резерв. Але резерв, щоб він був працюючим, так бойовим, треба, щоб він був не тільки зі зброєю, а бажано, щоб він ще й тренувався на цій зброї, з якою потім він буде воювати. Тобто резерв, що виконує резерв, це вже завдання на фронті військового командування. Це оборона або наступальні дії. Головне, що у тебе є резерв. І передусім це для того, щоб проводити ротації. Таке було завдання. Від мене було таке завдання. Нам потрібні були ротації, щоб хлопці мали відпочинок. Потрібен був резерв, дивились, яка кількість резерву, яка кількість відповідних бригад повинна бути. І все, що ми просили постійно, щоб ці 14 бригад були укомплектовані. Це не нові бригади. Так дуже часто помилялись, коли казали, ось Україна хоче нові бригади. Це не нові бригади. Це бригади без зброї. А вже ж, якщо говорити, чи воювали вони. Також убив мене. Тобто є бригади взагалі без зброї. Ну да, ми можемо, звісно, звинувачувати наших західних партнерів, але де ми були? У нас іде 2,5 роки війна. Де наша, так би мовити, ну не армія, а безпосередньо комплектація військового? Де вона? Де оця вся державна зброя? Де оце все обмундірування, так би мовити? Де підготовка солдата, в тому числі броня, автомати і так далі і тому подібне? Оцими всіма логістичними питаннями хто буде займатися, ви мені скажіть? А вже ж, якщо говорити, чи воювали вони або не воювали, тоді може бути так, вони більш свіжі, ці бригади. Так воно і є, але вони також давно сформовані. Але без зброї. І це неправильно, не зовсім без зброї. По-перше, щось почалось надходити. Це позитив. Артилерія тощо. Але до позитивного результату ще довго. Друге, що стосується координації. Я хотів би, щоб ми розуміли, яке це рішення щодо координації і щодо 40 мільярдів. Це, якщо чесно, цей компакт, який був підписаний в НАТО, дуже важливий. Уявіть собі, що
Скажу чесно, я поки що сама не зрозуміла оці всі 40 мільярдів від НАТО. Ну, тобто, де вони вистрілять, як вони вистрілять, про це щось мовчить український Ютуб. Ну, певно, інформації немає, треба розуміти. Про ці 40 мільярдів, ну ми тим не менше. Знову ж таки, є у нас в українському Ютубі така традиція лялякати. Та чи інша держава дає вам військову допомогу. Ви домовились. Сполучені Штати або інші країни. І є серйозна сума. І ми з вами, як суспільство, це бачимо. І суспільство тієї країни, яка виділяє цю суму, також це бачить. І хочу зрозуміти, як же так? Я виділяв таку суму, я голосував, це мої податки. А чому надходило повільніше? А чому надходило не все? А куди діваються гроші? І ця координація, вона дуже важлива. Напевне, Володимира Зеленського тихенько в кулуарах ставлять раком, я так зрозуміла. Тобто його питають, де гроші, ми не виділимо гроші, поки ти нам не аргументуєш. І Володимир Зеленський думає, що він там розказав про ля-ля тополя, і йому будуть аплодувати. Оце він ж прийшов до наших розказати, що а я там їм такого не говорив. Якщо НАТО з цим справиться, це буде прорив. Тому що їх головна річ, про яку ми домовлялись з Єнсом Столтенбергом. Для мене дуже важливо, щоб гроші, які виділені на зброю Україні, прийшли в виді зброї Україні, а не в виді транспорту, ще чогось, яких пакетів, тощо. Це окремі речі. Якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу, гуманітарна допомога, до речі, також важлива. Я не розумію, навіщо нарікає Володимира Зеленського. Він має розуміти, що зброю реально виготовити в рази важче, в рази затратніше. А привезти гуманітарну допомогу в рази легше. Тим більше, що це західні країни, в них західне мислення. Західні країни логічно подумали, що в Україні війна. Значить, Україні потрібні будь-які оці всі гуманітарні комплекти. Подумали логічно західні країни. А Володимир Зеленський подумав, нафіг мені треба, мені потрібна зброя, або давайте гроші. Західні країни дивляться на нього і думають, йоперний балет. Допомогу вдячні, вона важлива. Але якщо у вас в пакеті написано 40 мільярдів військової допомоги, то дуже важливо, щоб ці 40 мільярдів в виді зброї, ППО або зброя будь-яка, від артилерії до ПТРК тощо, щоб вона прийшла. Але ж це мова йде про НАТО, ви не забувайте взагалі-то. Тобто це не окремі гуманітарні місії окремих країн, це цілий блок НАТО. Значить, напевне, вони ж на 40 мільярдів все ж таки виділять щось серйозне. Я так думаю. НАТО не займається гуманітарними місіями, тому Володимир Зеленський нехай тут не розказує, не жаліється про своє чоловіче. А не потім ви з'ясували, що вам прийшло на 7 мільярдів, а все інше десь там по дорозі на ті чи інші речі витратилось. Це дуже важливо. Тому оця координація, вона важлива не тільки вчасно, але щоб дійшло все, не розмазалось. Я не розумію оцього всього його спіччя, чесно. Просто не розумію. Він або перекладає свої чесноти на західних партнерів, або там, можливо, історія ще гірша, нам просто Володимир Зеленський не все розказує. Закрадається в серце підозра. Бо він таке городить, що, але бухгалтерська звітність у Європі на вищому рівні. Скажу вам, як людина, яка живе в Данії. Що взагалі-то я тут знаю про свій особистий бухгалтерський облік більше, ніж маю знати, більше, ніж знала в Україні. Так що не треба нарікати на наших західних партнерів в плані бухгалтерії. Скоріше за все, десь вчудив Володимир Зеленський його команда. Але Володимир Зеленський нам про це не хоче говорити. Да. Тож, слухаємо його далі. Так. Суспільне, перший ряд.
Вітаю, пане президенте. Тарій Кінша, Суспільне мовлення. Стосовно цих 40 мільярдів, за які ви говорите, близько половини з них зобов'язуються надати Сполучені Штати. От які ризики для цієї допомоги у разі перемоги у президентських виборах Дональдом Трампом? І ще питання. Ви звільнили главкома Залужного, пояснюючи це тим, що потрібно перезавантажувати систему. Які зміни зараз ви бачите зі зміною главкома? Як оцінюєте роботу Олександра Сирського, зокрема, враховуючи травневий прорив росіян на Харківщині? Дякую. Запам'ятали питання. Ну, давайте я вам скажу, так би мовити, свою відповідь. Перше, що від зміни президента немає сильно похитнутися ні внутрішня політика США, ні зовнішня політика США. Ну, можуть бути там певні нюанси. І те саме стосується НАТО. Тобто, це тільки наші радянські люди оце отак переживають. Це раз. І по-друге, питання із Залужним і Сирським насправді цікаве. Подивимося, як буде викручуватися Володимира Зеленського. Тут я просто мовчу і ви просто слухаєте. У Сирського серйозний виклик. Ми чекали зброї і голосування пакету майже 8 місяців. А це дуже серйозний виклик. Я не хочу порівнювати. Я до всіх ставлюсь з відповідною повагою. Кожен виконує або виконував своє завдання на своєму місці. Складно сказати, що би було, якщо б не змінилось керівництво армії. Мені складно сьогодні сказати. І відверто я не хочу про це говорити. Це питання і розмови післявоєнні. Ми повинні поважати всіх і бути вдячними всім, хто працює і воює за Україну, і захищає нашу державу. На цьому б я зупинився. Я не вважаю, що якщо б будь-хто був на місці Сирського, не було б відповідного прориву. Я вважаю, він би був. Бо цього хотіли русські, їх було завдання зайти, окупувати Харків. Плюс великий в цій ситуації щодо Сирського в тому, що він знає Харків. І це немало. Він відвоював його, відвоював той регіон. І успішна операція була на Харківщині саме під його командуванням. А це плюс, але знов-таки мені складно порівнювати. Зупинили – молодці. Не дали окупувати Харків без пакету – молодці. А потім з деталями будемо розбиратись, коли у нас буде пауза. Що стосується армії, а до цього ви запитали? Якщо Трамп переможе, чи є загроза отримати... Я думаю, я вважаю, що у нас є такий... Зараз, тобто зрозуміли. Як на мене, наскільки я, знову ж таки, як письменник, як любитель діалогів, якщо все ж таки відкрити моє князівство роману, все, що я можу сказати, що взагалі-то Володимир Зеленський, напевно, десь там, глибоко в душі, він все ж таки сумнівається в правильності своїх рішень. Але справа в тому, що йому ж бракує елементарної компетентності. Не розуміється він в політиці. Він повний ноль. І він не може прийняти правильних рішень, тому що йому бракує компетентності, плюс він посадив собі на шию Єрмака, красота така. Да. Словом, він сумнівається, він розуміє, що йому за це прилетить після війни. Звісно. Тепер послухаємо про Трампа. Таке рішення, воно абсолютно справедливе щодо 40 мільярдів, що будь-хто, хто б не був на чолі Сполучених Штатів Америки, не буде зупиняти цю допомогу. Як я і казала, що у США, на відміну від нас, при зміні вищого керівництва нічого великого і грандіозного в країні не змінюється. Навіщо ці радянські опасіння, даруйте за русизм?
Може бути перегляд політики Сполучених Штатів Америки? Складно зараз сказати. Ви знаєте, все одно треба зрозуміти, що це координація грошей. Наприклад, ми з вами підписали договорів без Сполучених Штатів Америки. Да, його договори, оце, ну чим би дитя не тішилося, би не плакало. Ну, як на мене. На 30 мільярдів, більше. Це така серйозна, дуже серйозна підтримка і серйозний фундамент. І наскільки я пам'ятаю, один з аргументів Трампа, Дональда Трампа, коли він був президентом, щодо його відносин і пропорцій з НАТО, було саме в тому, що якщо я Сполучені Штати Америки і даю долар, Європа повинна давати також долар. Питання було в цьому. І якщо подивитись, скільки зараз дає Європа, з точки зору вкладу в НАТО, з точки зору підтримки України, то якщо Європа буде давати 30 мільярдів, нас влаштовує така пропорція. Знову ж таки, ну, за це нас Європа і не любить. Я вам чесно скажу. От саме за це. Тому що ми їх роботу вимірюємо мільярдами. І зрозуміло, що Європа і США ображаються, мол, чого ти з нас вимагаєш грошей. Конструктивна країна, так би мовити, казала, що у нас там є проекти, або у нас є потреба така, то давайте вирішувати проблеми. Ну, тобто, в політиці ніхто напряму про гроші не говорить. Оце тільки ми. От і за це нас не люблять, якщо чесно. Тому що це не політика, це тупо вимагательство і ракети, якщо чесно. Армія ТВ, будь ласка. Дякую, пане президенте. Леонід Мацієвський, Армія ТВ. Підкажіть, будь ласка, під час саміту НАТО Україні пообіцяли передати ще 5 систем ППО «Петріот». Це така унікальна досить система. Скільки їх ще нам потрібно для того, щоб вони на максимум виконували свої задачі? Дякую. Зрозуміле питання. Нас цікавлять патріоти. Просто слухайте Володимира Олександровича. Це епічна сила. Я можу вам сказати, скільки нам їх потрібно, саме патріотів. Хоча це система не єдина, яка нам потрібна, і працює комплекс в захисті. Тому що не тільки Петріот. Петріот один не зможе працювати. Та Петріот найголовніший в цій узагальненій системі. Найпотужніший. Тому що балістика, ніщо не працює з балістикою. І якщо я вам скажу, скільки нам ще потрібно, буде зрозуміло, скільки у нас є вже. Я можу вам сказати, скільки взагалі нам потрібно патріотів. З точки зору структури нашої протиповітряної оборони, щоб повністю закрити Україну, на думку наших військових, нам потрібно 25 систем. Це ж повністю закрити небо України. Ну, я не можу вам сказати, скільки у нас їх є або буде. Вибачте. Будь ласка. Ой, зараз. Ну, зрозуміло. Знову ж таки, оця таємничість, ну, він мені сильно нагадує дитину, знаєте, ну, оце тільки в мене, ну, як, не тільки в мене було, ну, ви бачили людей, які люблять ореол таємничості от на рівному місці. От Володимир Зеленський точно такий самий. По-перше, у нас є історія з Подоляком. Ну, тобто, не Володимиру Зеленському переживати, що ворог знає. Знову ж таки, закрадається в серце підозра, що ворог знає з перших рук і з Офісу Президента. Так що робити таємницю тут перед журналістами не треба. Моя така скромна думка. Вже розумієте, що коли є рішення на саміті НАТО внеску щодо 5 систем, ви розумієте, який це серйозний, дуже серйозний вклад. Добре.
Добрий день, Леся Зараз не вірю я Володимиру Олександровичу. Слухаємо журналістів. Видання Обоз.ua. Польща виразила готовність збивати ракети, які летять в їх бік, над нашою територією. Проти цього виступило НАТО. Це знову якісь червоні лінії, і чи є якісь зрушення для позитивного рішення цього питання? Да. Занотували питання журналістки. Тобто нас цікавить польське питання, ото його піар-хід з тим, що Польща буде збивати ракети над Україною. Зараз ми вам все послухаємо, зараз він вам все розкаже. З самого початку це були червоні лінії для відповідних партнерів, деяких партнерів в Альянсі. Не всі в НАТО так вважають, що це червоні лінії. Але тим не менше. Вирішальний голос все одно повинен був бути об'єднаним. Хоча ми... Знову ж таки, одна із улюблених там – це червоні лінії. Перестаньте мусолити їх, чесно. Червоні лінії вже давно не актуальні в інформаційному просторі. Ми ж як почнемо катати одну і ту саму платівку, нас же ж не зупинить ніщо. Да. Які червоні лінії? Йде третій рік протистояння з Російською Федерацією, заспокойтеся. Ми почали працювати на двосторонньому відносинах, на двосторонньому рівні, тому що це передусім не тільки безпека країни НАТО Польщі, а просто безпека людей в Польщі. Тому що просто ракета може попадати туди, або вже попадала. У нас просто різні думки на цей напрям. От того я і думаю, що Володимир Зеленський особисто повний нуль в політиці і ні чорта він коли підписував, навіть не читав, я так відчуваю. Це такий політичний аналіз відірви і викинь від президента України, що навіть я до такого не додумуюсь. Прямок, скажімо так. І я вважаю, що це було справедливо, щоб для безпеки і західної частини нашої держави, там де газосховище, і для Польщі, так як це один той самий напрямок російської ракети, я вважав, що це... Зараз ми домовилися, пункт 1, 2, 3, або просто тезами розкажи, про що ж ви там домовилися з Польщею. Ми це зараз будемо довго чекати. Абсолютно справедливо, якщо Польща буде нам допомагати збивати ракети, які йдуть саме в напрямку Польщі. Ми говоримо про саме цей напрямок. Напрямок газосховищ України, куди часто прилітає газом. Цікаво, що є країни, ви знаєте, скептики в НАТО, в принципі, до нас. Так ось дуже важливо, що газом цим, який в нашому газосховищі, користуються саме ці країни. Це цікаво. І мені здається, що цей скепсис країн повинен бути зменшуватись. Бо якщо ми не захистимо наші газосховища... Давайте поговорю ще про газосховище. Газосховище знаходиться на території України. Так, вони ближче до західного кордону. І якщо це наша країна, наша територія і наші кордони, якими б вони не були, де б вони не знаходились, значить це наша відповідальність. Якої матері ти дьоргаєш поляків, можна запитати. Звісно, що поляки тобі розказали багато чого цікавого. Я б також, напевно, це все розказала. І Володимир Зеленський сидить тут ля-ля тополя, знову ж таки. То ці країни в опалювальний сезон залишаться без газу. Найближчі наші сусіди. Ми підписали з Польщею. Я не розумію, це в нього такий план, такий, залишитись без газу, так ти ж гарант, я гарант, ти що, так гнать. Двосторонні гарантії безпеки, де розглядається технічний розгляд цього питання. Ми підняли цю тему і підняли її юридично. Я не можу вам гарантувати на сьогодні, що 100%, але я вважаю, що ми перший крок... Гарант у нас, який не може гарантувати, да. Все життя мріяла про такого гаранта. Я, звісно, придираюся часом до слів, це ж...
Ну, це Володимир Зеленський. Його якраз трагедія зараз і буде заключатися в тому, що він 5 років ніжився в теплій ванні такій політичній, і тут йому зараз буде перелітати в лобешник прямо метеором таким, знаєте, під углом 45 градусів, здається, на другій космічній швидкості. Такий джух. Оце зараз буде прилітати Володимиру Олександровичу. Йому начхати глибоко на його теплу ванну. І зробили. Далі там є нюанси. Є нюанси. Далі, будь ласка. Зараз налаштовуємося слухати журналіста. Все. ICTV в кінці. Добрий день. Наталя Луценко, програма «Факти» ICTV. Пане президенте, як, на вашу думку, чи продовжує працювати наша держава над тим, щоб Сполучені Штати Америки визнали Росію країною-спонсором тероризму? Адже після атак і на клініки, і після того, що вони роблять на ЗАЕС, ну це більш ніж виправдано. Дякую. Знову ж таки, тому я й думаю, що це все така компліментарщина нашому сонцеясному президенту, що це просто неймовірна штука. Ну, яка Росія спонсор тероризму? Ну, блін. Нікому нафіг не був потрібен Гітлер, спонсор фашизму у всій Європі. Це таке дитяче питання, якщо чесно. І зараз буде така розмазана відповідь, прямо... Слухайте. Ви знаєте, що більшість Конгресу за таке рішення? І це правда, абсолютно. Вони дуже близько... Це мені? Дякую. Вони дуже близько до цього. Бо, знову ж таки, Володимир Зеленський сів на вухо конгресменам США з дитячим питанням про те, що Росія спонсор тероризму. Клас! Канікули у США, напевно, пройшли на ура. Толку з того для країни нуль, але головне, що Володимир Зеленський порадувався. Ну, це немає слів. Цього рішення, але ніяк не можуть його проголосувати. Да, бо, напевно, в Конгресі США є повно більш цікавіших питань, ніж твоє дитяче. Ну, так. Не можуть по внутрішнім причинам, по питанням внутрішнього характеру. Вони вважають, що це дуже небезпечно для їх політики. Не всі вони в високих кабінетах так вважають. Я не можу більше нічого додати до цього. Да, ну я також, якщо чесно, не можу нічого додати до цього, окрім матюків. Так, будь ласка, це АРД, правильно, в самому кінці зали? Дякую. Марія Федорова, АРД Німеччини. Пане президенту, таке питання щодо саміту НАТО. Україна отримала допомогу, але недостатньо, говорять експерти, сказали ви. Ми спілкувалися з київлянами минулого тижня, і одна жінка сказала, вони в Вашингтоні тільки балакають. Як ви вважаєте, ця недостатня допомога є якоюсь спробою країн Западу схилити Україну до переговорів з Москвою? Дякую вам. Запам'ятали питання журналіста, але, знову ж таки, важлива сама арка. От зараз ми з вами будемо повертатися до початку. Згадайте, так би мовити, перші прес-конференції Володимира Зеленського під час війни, тому що до війни мені його особистість не сильно, так би мовити, була цікава, тим не менше. На початку війни Володимир Зеленський давав пріоритет західним журналістам. А тут він же ж наших поставив попереду своїх більш-менш перевірених журналістів, а зараз західні журналісти будуть в кінці. Да. Тільки це насправді не міняє суті питання, що у нас питання задаються досить таки любі серцю президента, що от США нам недостатньо допомагає.
Замість того, щоб західний журналіст сказав, що а в США думають, що ти козел, рідкісний, скажімо так, і далі можна розвернути цю думку, тому що ти ля-ля тополя робив в Конгресі США, тому що ти лізеш в лави республіканців, ідіотіна ти така, і далі і тому подібне. Тобто Володимир Зеленський робить багато рухів, які йому як президенту робити взагалі-то заборонено. І немає людини біля Володимира Зеленського, яка взяла б так би його за шкірку і виховала б пару раз. Слухаємо цього сонця ясного. Я скажу вам відверто, у нас було засідання лідерів нашої Ради Україна-НАТО, і там 99% країн, вони повністю на нашому боці. Ну, принаймні так це звучить. Да. Тобто, 99% країн на нашому боці. Да? А до чого нас хочуть взути кожен другий, а? Ти мені скажи. Та тому що це політика. Політики часом на слова говорять одне, роблять зовсім інше, по факту. І дивимося ми не на слова, не на балакучість цю всю їхню, а на суть, на те, що вони роблять. Володимир Зеленський поговорив і 99% за. Наївна ти людина. Вони дійсно хочуть допомагати. Вони дійсно, що ми можемо ще зробити, щоб нова сторінка з'явилася в цій боротьбі, щоб наблизити закінчення війни тощо. Я вважаю, що вони дійсно хочуть. Але інституційно дуже складно. Від того, що вони хочуть, до результату проходить дуже довгий час. Іноді цей час впливає на дух, впливає на тактику. Зараз скажу, тобто це просто ля-ля тополя. Тобто він просто забиває словами ефір. Це роблять багато блогерів в тому числі. І він же ж як медійна людина також ляпає язиком. Мені до такої майстерності далеко, але я вчусь. На те, що у тебе на полі бою, ти за цей час втратив, наприклад, там висоти, коли військові контролювали якусь територію, десь посунулись назад і вже не так вигідно стоять тощо. Багато речей, а ще є внутрішні у них питання, а ще у них вибори, а ще вони борються, а ще хтось роздратував їх суспільство і каже, що ми даємо Україні багато грошей і це впливає на нашу економіку, а третій сказав, що через це наші продукти харчування, енергетика стала дорожче. Розумієте, да? Воно не йде саме так, як хочемо тільки ми, і ми хочемо сьогодні і зараз, і воно все виходить. Не виходить так. Багато різних викликів і є і в країнах. І Росія, на жаль, дуже сильно працює. Дезінформує, впливає, підкупає тощо. Я не бачу, щоб нас кудись штовхали. Безумовно. Що я вам скажу? Він не бачить. Я бачу, що його грає Путін в темну аж бігом. Він не бачить, знову ж таки, наївна людина. Є лідери, які б хотіли би нас штовхнути. Безумовно, сьогодні вони бояться політичної відповідальності. Якщо вони будуть це вголос робити, їх суспільство можуть їх не підтримати. Знову ж таки, далеко не кожен політик любить оцей весь піар. Тобто політика – це також справа особистісно орієнтована. Тут також, так би мовити, людський фактор грає не останню роль. І питання тільки в тому, а чий характер сильніший і в кого стержень реально є, а в кого стержень такий паперовий. Один раз дихне і нагнеться той стержень. Це так саме відбувається. І звісно, що Володимиру Зеленському ніхто не зобов'язаний з політиків піддавки з ним гратися, тому що він схопив цілі 2 зірки, такий він у нас класний лідер. Ох, отримає Володимир Зеленський звіздюлей по повній програмі. Я вам гарантую це.
а декого знести, де, наприклад, дуже сильна підтримка України всередині тієї чи іншої держави. Так, безумовно, є коаліційні уряди, і ти домовляєшся, наприклад, з лідером, і він тебе підтримує, а там десь хтось із міністрів, він з іншої партії, яка проти України, і він блокує. А уявіть собі, що це, наприклад, міністр оборони. І уявіть собі, ви підписали документи, ви все проголосували, більшість в країні це підтримала, в тій країні, а, наприклад, міністр оборони заблокував. І такого дуже багато. Я, наприклад, не розумію цього механізму, якого він виклав, чесно. І що значить міністр оборони заблокував? Тому що міністр оборони, як ви знаєте, дивіться на початку, підпорядковується прем'єр-міністру України. Тобто заблокував фактично уряд, а не окремий міністр оборони. Можливо, все вирішили спихнути на міністра оборони. Ну це ж треба мати в голові, так би мовити, масло, як казав мій батько, а не тормозну жидкость. Ну, Зеленського тормозна жидкость однозначно. Він не може звести 2 і 2. Ну, однозначно. Це такий менеджмент, може і мікроменеджментом можна назвати. Він щоденний. Це Польща? Він щоденний. Просто скажи так чи ні. Ну, Польща явно відбрехалася. Ну, а цей повівся. Ну, ні, поляки молодці в цьому плані. Ну, тобто, якщо Володимир Зеленський настільки дурний, що його грає навіть Орбан, про це зараз ми поговоримо, то і Путін його грає, і поведуть його кататися по всьому арабському світу, потім в Канаду він заїде. Ну, чим би дитя не тішилося, вважаю. Але ми від цього, як країна, не виграємо взагалі ні дня, ні разу. І це непросто. І над цим треба працювати. Чи достатньо, знаєте, чи достатньо нам допомагають? Достатньо для чого? Достатньо для перемоги? Недостатньо. А в тебе є цей план перемоги, в тебе є розуміння перемоги, ти президент 3-го року війни? Ми перемогли би. І втрат би було менше. Недостатньо. Достатньо триматись? Так. На сьогодні, вважаю, так. І тому, коли ми кажемо, а що Україна, а як ви бачите? Як ми бачимо? Ну, ми-то знаємо, як ми бачимо. Але не все від нас залежить. Ми будемо бачити закінчення війни так, як повинно бути справедливим. Давайте я ще матюкнусь, так би мовити. Тому не варто йти в політику з позиції жарту. Отут зараз Володимир Зеленський нам каже, що ми ж хочемо перемогти, але не все від нас залежить. А ви, приперлися в політику чи в дитячу пісочницю, ви мені поясніть. Так, це політика, так тут б'ють, так тут сильно б'ють. І треба бути ідіотом, щоб підставитись, а потім не могти навіть пояснити, як це сталося. Ну, клас, і розігрувати себе жертву. І допоки український народ буде вестися на оцей дешевий цирк, ви будете мати от таких от політиків, які максимум, що можуть зробити ля-ля тополя, але по факту він відверто зливає країну, так. Ну, тому що розуму йому бракує, і він вирішив, що якщо він зараз призупинить війну, то, напевно, він зробить добре. Я не згодна, тому що коли ми зупинимо війну на будь-яких умовах, навіть якщо ми зупинимося там, де війська зупинилися, то ми можемо програти час. Коли ми захочемо перейти у активну фазу війни, коли ми раптом накопимо сили, нам буде важко аргументувати, а чого ми хочемо повернути свої землі, як не дивно. От як ви потім поясните нашим західним партнерам? Тому що ми стали мілітарі. Ну так ви ж нібито йдете в ЄС і НАТО. Мілітарі.
Потім стануть такі питання. Але про це зараз взагалі ніхто не думає. Людям морочать голову з оцими всіма мирними історіями. Як на мене, краще грамотна партизанська війна, але ми не готові навіть до грамотної партизанської війни, тому що Володимир Зеленський зі своїм оцим ТЦК, він взагалі кидає країну в анархію. І він від цієї анархії постраждає самий перший. Чесно. Тому що якщо народ розізлиться, якщо народ піде в рознос, то його повісять на арці дружби народів самого першого. Тому що саме він, і тільки він сконцентрував всю владу в своїх руках. І тільки він винуватий. Навіть за все те, що робив Єрмак, і про що ця людина така хороша, гадки сивої не мала. Оце все не буде мати жодного значення. Вони такі розклади розраховують, слухаючи цього балаболу. А тут залежить не тільки від нас. Ця справедливість, бачите, вона тримається не тільки на людях і на нашому бажанні, а ще на фінансах, на зброї, на політичній підтримці, на єдності в ЄС, в НАТО, в світі. Дякую. Наступне запитання. Фрідом, так? Третій ряд праворуч. Запам'ятовуємо питання журналіста. Так, третій ряд праворуч. Вітаю вас, пане президенте. Лариса Петрук, телеканал «Фрідом». В мене питання з приводу візита пана Орбана до Києва. Це його таке миротворче, так скажемо, турне. Вже були подібні спроби, намагання. Минулого літа, якщо я не помиляюся, приїжджала делегація до вас із країн Африки. Також таке типу миротворче турне. Але чи приносять взагалі користь такі поїздки? Чи ви бачите взагалі якісь, щось із цього? Чи бачите щось позитивне? Дякую. Дякую. Клас. Позитивне з візиту Орбана. Да. Я зараз буду сильно лаятися, але давайте його послухаємо. Дякую. Напевно, як більшу частину айсбергу не видно, так і більшу частину роботи. Особливо з тими країнами, які є дуже скептичними, але були. Скептичними або проти. Це те, що я казала. Політика взагалі не сильно публічна справа. І те, що ви бачите на поверхні, далеко не вся політика. Тут він же ж сів по Золотуса, наш герой. Голосували між нами або були на стороні Росії. І як це змінюється, іноді ми не звертаємо увагу. А все це має великий вплив на закінчення війни і великий вплив на те, що ми живемо і боремось. У нас було на саміті миру 12 африканських країн. Мені здається, 11. Да, слухайте історію про африканців і буси. Це просто абзац. 12 доєднались до комюніке на сьогодні. Все починалось з їх візиту. Вони були дуже скептичні. Після цього поїхали в Росію. Дехто змінив свою позицію, коли ми спілкувалися. Потім ми ще спілкувалися. Потім ми відправляли зерно. Потім ми знаходили... Зрозуміли. Купили їх зерном, по суті. Бо те, що вони спілкувалися, їм не було що запропонувати африканським країнам. Йожику понятно. Були дипломатичні майданчики і мінялись деякими речами, скажу вам відверто. Тихо, за лаштунками. І потім ви маєте набір країн, які вже проукраїнські. Тому чи має це вплив? Брехня. Він зараз далі розкаже, куди цікавіше. Вплив має. Я не порівнюю це зараз з візитом, до речі, Віктора Орбана до нас. Да, це взагалі було незрозуміло, до чого тут ця вся історія, але там буде ще продовження. Те, що візит був в Україну, це добре у будь-якому випадку. Тому що у нас конкретно не було відносин. Ми сусіди. Знову ж таки, нехай не бреше. У нього був інцидент з Орбаном. Навіть я це висвітлювала.
Я, правда, не пам'ятаю, чи вийшов в мене ролик, чи не вийшов, але я пам'ятаю, що я висловлювалася з цього всього приводу. Да, там Володимир Зеленський вчудив. Він посварився з Орбаном на рівному місці, тому що йому бракує дипломатичного хисту. Сподіватися на те, що Орбан приїхав, тому що вирішив, що ой, Володимир Зеленський у нас такий хороший, як же це я справлюся з політичною системою без мого любого друга Володимира Зеленського, я прямо навіть не знаю. Володимир Зеленський, до речі, підтвердив свою легітимність, будучи обраним народом. Ні, він забувся, да? Ні, по-любому треба з'їздити, да? І тільки Володимир Зеленський міг проковтнути оцю ахінею. Зрозуміло, що Орбан приїхав до нас з конкретною ціллю. А цей же ж, Боже, ти до мене приїхав, радость-то какая. Да. Воюємо з угорцями. У нас ворог один. Я хочу, щоб ми не забували. Росія. І, на жаль... А Угорщина з Росією не воює. І вони втягнули в цю війну Білорусь, з території якої нас також атакували. Так, але з угорцями ми не воюємо. У нас повинні бути сильні, дружні, принаймні треба побудувати спочатку хоча б прагматичні відносини. Там багато наших людей. Тому я вважаю його... Мене, чесно, задовбали його загальні фрази, оце ні про що. Тобто я не розумію, визвати наші журналісти. Візит в Україну був правильний. Якщо він використовував Україну, щоб після цього йому було комфортно поїхати в Росію, про його візит в Росію, до речі, я не знав, коли він був в Києві. Якщо... Оце взагалі лоханувся, я народ називається. Він не знав про те, що Орбан після візиту в Київ поїде в Росію. Чи ти наївний, чи ти дурний, я не розумію. Людина 2 і 2 в політиці не може зв'язати. Давайте ми взагалі ще 6 років будемо при Володимирі Зеленському. Да? Цікаво, що у нас зміниться, якщо ми взагалі політичні самогубці, то давайте так ризикнемо. Він це так використовував, це неправильно вважаю. Його візит в Росію я не підтримую. Тебе лоха ніхто не питає взагалі. Але це його, як вам сказати, це ж його рішення. Країни ЄС засудили його з цього приводу. Країни НАТО також. Да, а ти став позицію жертви, хоча ти, направду, повний ідіот в цій ситуації. Політика – це така штука, в якій ти думаєш спочатку. Думаєш, і тільки тоді ходиш. А наші спочатку ляпають і трендять 7 мішків гречаної вовни, щось і стається, ми не розуміємо, 2 і 2 прорахувати ми не можемо, от нас всі і будуть грати. Просто-напросто. А де безпосередньо посол в Угорщині? Чим він займається? Де у нас комунікація поміж посольствами? Я вже мовчу про розвідку і контррозвідку, це також, між іншим, справа Буданова. Оцим всім займатися. І тихенько займатися. Тому що розвідка і контррозвідка, особливо в часи війни, мають працювати також і на політичному фронті. Щоб наш оцей Ложкіндос оце не ганьбився на всю країну. На весь світ. На засіданні нашої Ради, хоч вона була і закрита, я в деталі не буду говорити, хто казав, що казав, тощо, але зрозуміло, що була дуже серйозна розмова, така доросла розмова. Да, доросла з дитиною, я так розумію. Про те, що не може бути проросійської політики у жодного члена НАТО. Це взагалі, так би мовити, не комунікація навіть всередині альянсу. Тобто так Орбану прилетіло, тому що Орбан, між іншим,
Він просто порушив закон джунглів цілком свідомо. Тобто він просто вибився із загальної європейської політики. Йому за це прилетіло, а не тому, що Зеленський у нас така жертва, що приїхав до нього Орбан, а він ж не знав, куди направляється Орбан. Да, взагалі він же ж лошара той ще. Ну і навіщо нам такий сонцесяйний лідер? Оце я не розумію. Ну, у мене від нього мізки закипають. Тому я, чесно кажучи, вважаю, що нам треба спробувати побудувати між нашими країнами відносини. Треба. Да, треба, щоб працювала дипломатія, розвідка і контррозвідка на третій день рік війни. Ну, тобто це повний абзац. Ситуація з Угорщиною, ситуація з Польщею. Куди не глянь, один абзац, він сидить такий сонцесяйний, ні в чому не винний. Піариться як останній день. Спробувати. Будь ласка, CNN. Пане президенте, в США зараз точаться дискусії, зокрема в Демократичній партії, щодо можливості чинного президента США балотуватись на цей пост знову. Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви, що ці дискусії впливають на україно-американські відносини, їх ефективність? І ви зустрічались з паном Байденом, з делегацією. Чи вважаєте ви, що є причини турбуватись про його можливість балотуватись знову? Знову ж таки, сильна компліментарщина уже звучить відразу в запитанні до президента. Я вже мовчу про те, що іноземні журналісти неймовірним чином чудово володіють українською мовою. Тобто я не маю нічого проти цих журналістів особисто, але я проти такої політики, як такої безпосередньо на конференції. Сильно, видно, проплачена ця вся комунікація. І то вона виконана на двійку. Слухаємо, тут недовго лишилося. Ми в війні і повинні турбуватись в цілому, щодня, щоб нічого не пропустити. Це правильно. Що стосується президента Байдена, він підтримує Україну. Що стосується демократів, підтримують так само, як і республіканці. Так, як я і казав, є в республіканцях деякі. Знову ж таки, я також це казала. Двопартійна підтримка України в США взагалі ні дня, ні разу не його заслуга. І не треба оце піаритися там, де взагалі не було твоєї заслуги. Лошара ти такий. Люди достатньо радикальні, але в більшості своїй у нас двопартійна підтримка. А інакше у нас не було б цього пакету. Це факт. Але турбулентність виборчого процесу має великий вплив. Починаючи з пакету, який так довго затягнутий був, і так довго його не голосували. Я вважаю, що послабило це рішення, довге затягування цього рішення послабило наші позиції на полі бою. Ми віддали. Знову ж таки, ти політик чи прикраса на стулі президента України. Ініціативу. Не бажаючи того. Просто у тебе є ініціатива, коли тебе підтримує і зброя, і техніка, і гроші, тощо. Ти морально сильніш. А коли військовий в окопі сидить і знає, що там не підтримують. А хто підтримує? Ну зараз там вони вирішують. Місяць, 2, 3, 4. Не треба бути якимось там політиком, щоб зрозуміти, якщо... Не треба строїти з себе жертву в політиці. Чесно, за це б'ють. І правильно роблять взагалі-то. Тому що якщо ви слабкий, то потім не ображайтеся. Партнер затягує з рішенням щодо підтримки зброєю, ну, військові в позитиві точно не будуть. Зрозуміла історія. Тепер ми повинні забрати ініціативу. Це непросто. М'яко кажучи, непросто. А ти думав, легко буде, коли йшов президенти, так? Тепер є рішення. І тому узагальнено, якщо казати про вибори, вони мають вплив на нас, при всій повазі до
Сполучених Штатів, на нас ніякого позитивного впливу не було. Так. Зараз ми відроджуємо цю впевненість, зараз пакет проголосований, але треба ще час, щоб ця зброя прийшла. Вибачте, треба ще час, щоб на цій зброї тренувались хлопці. І ще раз вибачте, так як вони тренуються не тут, навчання за кордоном, на це також треба час. Да, ну цей час треба враховувати. І цей час затягується, і він не контролює ситуацію, як ви зрозуміли з цього його розсікашиться мислів по древу. Він ні дня ні разу не в темі. Да, завжди мріяла про таку прикрасу, як Володимир Зеленський. Далі, будь ласка, Reuters. Доброго дня, Максим Гундар, Reuters. Питання про мобілізацію, кампанію мобілізації в двох частинах. Перша частина. Як ви зараз оцінюєте 2 місяці після прибуття в дійсність нового закону, як ви оцінюєте мобілізаційну кампанію зараз? Чи набираються достатньо нових людей, щоб заповнити ті дефіцити, які були, і виповнити подальші плани? І друга частина цього питання. Чи в Україні є, наскільки в Україні є спроможностей цих всіх нових солдат тренувати? І, відповідно, наскільки тут треба долучати західних партнерів з допомогою тренуванням? Військові кажуть, ну, коротше, зрозуміли. Саме болісне, саме тригерне інтерв'ю про питання про мобілізацію у нас, звісно, за дивним збігом обставин поставили в самому кінці. Да? Отак от випадково, так вийшло. Да? Тобто вони явно не могли це не проговорити, але ж вони не могли його поставити на початку, коли заходить глядач і клікає. Да? Не можна ж було так зробити. Ні. Вони його поставили в хвості. Тобто це повністю контрольована прес-конференція контрольована. Слухаємо цього чудосійка. Що все йде згідно їх плану. Що стосується тренувальних майданчиків, їх недостатньо. Що стосується, чи можна їх розширити, вже йде розширення. Що стосується, чи можна розширити базу за кордоном, так, і це одне з рішень двосторонньої угоди нашої з Польщею. Все. Да, бачите, який він може бути лаконічний. І він, по суті, ніфіга не пояснив. Тобто, знову ж таки, щось він підписав з Польщею. Я насправді не певна, що одне другого якось стосується, але тим не менше. Ну, знову ж таки, наші люди поки що не слухають суті інформації. От якби ви, люди, слухали суті інформації, то половина балаболів в українському ютубі просто-напросто відпали, як порожній баласт. Не потрібен зовсім. Добре. BBC, будь ласка, в самому кінці. Ганна Чорноус, BBC. Пане президенте, попри успіхи, які ми чули щодо оголошення додаткових пакетів допомоги після вашого візиту у США, все одно ви не отримали все, що хотіли. Тобто це і протиповітряна оборона, як сьогодні говорили, і відсутність конкретики щодо членства в НАТО. Чи є чим ви розчаровані після вашої поїздки у США і після саміту НАТО? І також маленьке додаткове питання. Чи після подій цими вихідними ви поспілкувалися з Трампом? Якщо так, що ви йому сказали? Ну, тобто, зрозуміло. Питання? Да. З Дональдом Трампом я не спілкувався. Що стосується, а якщо поспілкуюсь, точно скажу, що я хотів сказати. Що стосується протиповітряної оборони, ми отримали серйозний результат. Дуже серйозний результат. На цьому А який конкретно? саміті. Ну, ви знаєте, що достатньо чи недостатньо, ну, я сказав, які об'єми потрібні Україні. Україна – велика територія, велика країна, і тому і захист такий повинен бути потужний. Що стосується, чого ми не отримали,
Ми не отримали на цьому саміті того, що не може Україна отримати, якщо вона в війні. Без популізму, без балачок. Запрошення в НАТО і членство в НАТО Україна отримує швидко. Да, як тільки Володимир Зеленський закриє рота і закриє за собою двері. Тільки закінчиться війна. Країни-партнери не можуть дати запрошення нашій державі в повному обсязі. Запрошення нашій державі, якщо, або будь-якій державі, ну ми говоримо про Україну, якщо вона у війні. Їм для запрошення потрібно консолідоване рішення всіх членів НАТО. Тому я вважаю, що на цьому саміті НАТО Україна отримала максимум, який могла Україна отримати. Який ми могли отримати. А вже ж я б хотів би мати 25 систем Петріотів. Це не питання до НАТО, тому що серед всіх членів НАТО погодження дає Сполучені Штати Америки, а європейці нам скільки могли дали. Пару країн, якщо чесно, ще залишилось, які б могли би нам дати додаткові системи. І я скажу вам чесно, просто чому я сказав, що ми отримали все, що могли. І навіть з тими пару країнами ми провели бесіди, і вони позитивні. Немає у людини системного мислення. Все, що я можу сказати. Не хочу про щось говорити, коли немає кінцевого рішення. Але якщо закрити повністю потребу в ППО, це неможливо без Сполучених Штатів. Тому що така кількість відповідних систем є тільки на території однієї країни – Сполучені Штати Америки. Тут не при чому саміт НАТО, це може бути просто двостороння домовленість. Зараз наступний журналіст, тут ще трошки, народ, я сама втомилась. Останнє запитання, будь ласка, от четвертий ряд праворуч. Це Укрінформ, так, вибачте. Доброго дня, Юлія Горбань, Укрінформ. Вчора прозвучала заява Кирила Буданова про те, що готується наступ Росії з півночі. Все ж таки запитаю, про який напрямок йдеться? Це Харківський, і чи не Харківський, чи інший? І чи готується Україна, і що для цього потрібно, щоб бути успішними у відбитті цього наступу? Дякую. Запам'ятали питання про Кирила Буданова і про наступ росіян. Зараз відповідь буде епічна сила чергова. Слухайте просто. Я подзвонив після цієї заяви генералу Буданову. І він сказав, що трішки не так його зрозуміли. Тобто ми розуміємо, що розвідка, вашу мать. Наступи можуть бути, ми з вами в війні з русскими, наступ може бути, просто може бути. Я вважаю, що на Сході найскладніша ситуація, на мою думку і на думку команди. А давайте візьмемо ромашки і погадаємо, або на картах Таро розкладемо. Це просто, я не можу це слухати. Збройними силами України. Вважаємо, що на Харківщині зроблена серйозна робота, я б так сказав, щоб унеможливити потужний наступ з півночі. Через те, що там було зупинено, ця зупинка затягнула туди війська з різних куточків, які... Це знаєте, як називається культурно? Ну, те, що має на увазі Володимир Зеленський. Це те, про що я вам казала, що у нас розтягнутий фронт. Знову ж таки, завдяки нашій акції в Білгородській області
Зрозуміло, що росіяни розсердились. І зрозуміло, що наш кордон хиткий, що їхній кордон хиткий. Кордон елементарно має енну кількість кілометрів. Він, так би мовити, стоїть за радянськими стандартами, якщо стоїть взагалі. Він насильно умовний, перейти його досить легко. Значить, будь ласка, не створюйте додаткових, так би мовити, вогнищ, які ви не зможете проконтролювати, як нам говорить акція в Білгородській області. Тому що Харків, насправді, він досі під вогнем. Так, від нього відвели вогонь, але наскільки, ми не знаємо. Знову ж таки, туди, скоріше за все, доставили ППО, забрали із громадського сектору, що логічно, бо більше ППО у нас немає. Ну, фронт росте. Плюс у росіян зрозуміло, що йде мобілізація. Ну, ще не йде, але вона буде. Росіяни підтягнуть сили. Можете навіть не сумніватися. І Путін хоче нашу землю як можна більше. Чим ви будете захищатися, Володимир Олександрович? Ля-ля тополя тут не пройдуть. Чесно, я вам скажу. Стояли вздовж нашого кордону, що унеможливило їх сильного угрупування, наявності сильного угрупування з іншого боку. Це те, що я отримую як інформацію і ділюся з вами. Те, що я маю від розвиток. Від розвиток різних. Я в інтернеті маю якіснішу інформацію, ніж ти від розвиток, чесно. Різних розвиток нашої держави. Ну, давайте ще одне. Добре, і це буде останнє. Associated Press. Вітаю, Ганна Ар'єрова, Associated Press. Ви сьогодні згадали, що в Україні є власні розробки, і це не лише дрони. Чи є в Україні власні розробки далекобійної ракети? І якщо так, що ви можете про це розповісти? І, можливо, ви можете розповісти, яка актуальна кількість САУ «Богдан», яку виробляє Україна в місяць? Дякую. Також епічне питання, епічна відповідь. Да. Виробляємо сьогодні потужну кількість САУ «Богдан» в місяць. Да, потужну. Ні, щоб сказати, ну не знаю. Що я вам скажу? Я вважаю, що дуже потужно. Із заводів в Європі, я б сказав би, найбільша кількість артилерійських систем на місяць виробляється. Чесно, я б тут би злякала росіян. Але оскільки він не в курсі інформації, він не володіє інформацією, він навіть не цікавиться, напевно, цією інформацією, що там, де там у нього, скільки де у нього зброї лежить важкої, артилерійської, не артилерійської, піхотної, переносної зброї, скільки в нього цього всього є, де в нього ППО стоїть. Головнокомандуючий. Да. Нашим підприємством. Що стосується, окрім дронів, так, ми займаємось іншими системами, які дадуть можливість нам бути більш далекобійними. Розробки є. Дякую, шановні колеги. Приємно бачити, що, мабуть, вперше змогли відповісти на всі ваші запитання. Тож, давайте я з вами попрощаюся. Тобто жахлива прес-конференція Володимира Зеленського. Але прес-конференції Володимира Зеленського наші, от саме наші, я люблю. Тобто там глупота його видна. І справа в тому, що оскільки наш простір інформаційний він дещо зашорений, ми надто сильно любимо радянські стандарти, хоча від них треба відмовлятися, треба ставати більш демократичними.
Да, щоб не було таких факапів, як ми оце спостерігаємо з Володимиром Зеленським. Треба задавати гострі питання всім і вся. Можете мені позадавати гострі питання. Я люблю дискусії, я не проти дискусій як таких, тому що саме дискусії у нас зрушать цю країну з мертвої точки навіть під час війни. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!